Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу із вами поділитися досить важливою інформацією, яка буде корисною для всіх українців, які приїхали до Польщі до 24 лютого по робочих візах, які у них продовжувалися на основі карантинних обмежень. Ну або ж тих українців, які приїхали після 24 лютого і перебуваючи тут, не знали, скільки ж часу вони можуть тут перебувати і чи потрібно буде подаватися на карту тимчасового побиту, щоб не отримати депортації. Так от, друзі, сьогодні дам вам відповідь на ці питання, адже згідно тієї устави, яка була уже вчора опублікована і прийнята польським сеймом та направлена до Сенату, так, друзі, ця устава говорить, що всі ці українці, які приїхали до Польщі і термін легального перебування у них закінчиться чи до 24 лютого 2022 року, чи після 24 лютого 2022 року, то цим українцям дозволено перебування на території Польщі і продовжено до 24 серпня 2023 року. Точніше кажучи, до 23 серпня 12 години ночі, щоб бути точнішим. І звісно ж, для того, щоб, друзі, податися на карту тимчасового побиту, то вам доведеться ще зачекати до 1 квітня 2023 року. І лише в тому випадку, якщо ви будете працювати офіційно, то ви зможете податися на карту побиту або ж по воз'єднанню сім'ї, звісно ж. Якщо хтось із вашої родини, точніше близької сім'ї, має карту побиту. Ну або ж якщо ви маєте бізнес та інші нюанси та інші можливості, які дозволяють податися на карту побиту в Польщі, все як було раніше, одним словом. Так що, друзі, діліться цією новиною з друзями, обов'язково втискайте вподобайку за корисну інформацію і, звісно ж, підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. Ще побачимось.